Привіт! Мене звати Петро. Я господар інтернет-сайту realpolish.pl. Творив цей сайт 4 роки тому, щоб допомогти людям вивчити польську. За той час пропоміг багатом людям, багато людей стали іспити для отримання карти поляка. Інші вчаться в Польщі. Польська мова, українська, білоруська та російська ми з собою дуже схожі. Тому, якщо ви хочете, ви можете досить легко вивчити польську. Особливо, якщо у вас є доступ до хороших матеріалів. Приготував для вас багато матеріалу для навчання. На моєму сайті ви можете знайти аудіо і відео уроки, курси, а також VIP-клуб для приготованих. Кожен користувач VIP-клубу отримує запрошення на вебінар наживо. Якщо у вас є бажання побачити, як виглядає така зустріч, досить написати на посилання, яке знаходиться під відео. Запрошую всіх бажаючих спробувати мої уроки і спробувати уроки VIP-клубу. Знайдете там курс, який разом з моїм приятелем Ігорем із Запоріжжя приготував для всіх кандидатів на карту поляка. Але це ще не все. Знайдете там дуже багато різних цікавих матеріалів, щоб вивчати польську мову. Дуже дякую і запрошую вас щиро сердечно на сайт realpolish.pl. До побачення! Тримайтеся!